На Буковині затримали групу наркоторговців. Серед них були і неповнолітні. Чоловіки розповсюджували амфетамін, канабіс та гашиш на території області. Під час обшуків у них вилучили наркотики та психотропи на суму близько 250 тисяч гривень. Правоохоронці з'ясували, що до незаконних дій причетні шестеро чоловіків віком від 16 до 44 років. Група мала чітку структуру. У кожного з її учасників була своя роль. Одні фасували, інші збували. Керував незаконним бізнесом 44-річний житель Кельменеччини. Щомісяця вони продавали приблизно 1000 доз.